Світовий інтернет-гігант Google почав розривати договори із російськими провайдерами. Про це повідомляє РБК. Йдеться, зокрема, про відключення від серверів Google Global Cache, які використовуються для зниження навантаження на магістральні мережі і збільшення швидкості доступу до сервісів Google. Повідомлення про розірвання договорів вже отримали кілька російських компаній, в тому числі оренбургський провайдер «Радіосвязь». І це тільки початок, при тому, що компанії, які обслуговують мобільного оператора Beeline, від коментарів відмовилися. Тож тепер на москалів чекає дуже повільний інтернет.